Загинуло двоє людей внаслідок зіткнення двох рейсових автобусів на трасі неподалік Благовіщенського. Ще 12 пасажирів постраждали. Четверо наразі перебувають у Благовіщенській центральній районній лікарні. У них політравми, забої, переломи, порізи, розриви. Із них одна зразу померла, не встигли їй навіть надати допомогу. Ми її тільки підняли в реанімацію, вона померла. Одна зараз знаходиться в край важкому стані. Ми визвали нейрохірургів з Кіровограда, десь вони на під'їзді. Стан її стабілізували, але вона надто важка. Їй треба робити операцію на черепні коробки, в неї там черепно-мозгова травма, переломи кісток черепа, травма мозку і таке інше. Обидва автобуси їхали до Одеси. Один, що належить перевізнику, інтербус, рухався зі Словацького Кошиці, хоча за інформацією поліції рейс був із Ужгорода. Інший, який належить компанії «Автолюкс», обслуговував маршрут із Києва. Очевидці розповідають, автобус «Автолюкса» в'їхав у ліву задню частину автобуса інтербуса. Сталося це близько третьої ночі. Суперпоездка Киев-Одесса на VIP-рейсе 23:45. Два часа езды и влететь в стоячий автобус – это трэш. Разбитый нос, куча порезов, но так целый. Что творилось в автобусе, тошнит говорить. Успел сгруппироваться, чтобы не выкинуло в окно. Продолжение будет. CBN вдалося зв'язатися з обома компаніями-перевізниками і в інтербусі, і в автолюксі. Запевнили, усі пасажири, які мали квитки, застраховані. В автобусі, який рухався з Києва, на момент аварії знаходилося 32 пасажирів, в інтербусівському – 39. Так, пасажири рейсу застраховані, їм буде виплачена компенсація. Це буде залежати від стану пасажира, від ступеня, наскільки він постраждав. Здравствуйте! Вас приветствует транспортная компания «Интербус». Білети продаються на автовокзалах зі страховкою. Джерела CBN повідомили, автобус із Києва їхав зі швидкістю 95-100 км на годину. Що стало причиною зіткнення? В «Автолюксі» кажуть, водій намагався уникнути аварії. Автобус «Автолюкс» зіткнувся з іншим пасажирським автобусом, який їхав попереду з маленькою швидкістю і з одним габаритним вогнем. Саме тому водій не зміг його побачити вчасно, він намагався якось уникнути зіткнення. В інтербусі запевняють, їхній автобус був справний, перед виходом на рейс його обов'язково перевіряли. Габарити горіли, коли він виїхав з Ужгорода, і скільки постів і гаїчників ставили. Якщо у нього була безправність, ми зупинили і оштрафували. У поліції області вже заявили, водія «Автолюксу» затримали, його підозрюють у спричиненні ДТП. Порушено кримінальне провадження за ознаками статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки водіями транспортних засобів. Також водій, який допустив зіткнення із автобусом, затриманий за ознаками статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України по підозрі за вчинення злочину. На теперішній час призначено експертизи, проводяться допити. Порушено кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 від 5 до 10 років позбавлення волі. Втім, остаточні висновки будуть після проведення експертиз. За інформацією CBN, ще з самого ранку рідні постраждалих з'їхалися до Благовіщенської райлікарні. Серед загиблих – 18-річний хлопець із Івано-Франківщини та 26-річна жінка з Одеси. Олена Данилишин, Марія Староста, Валентина Шаповал, телевізійні новини CBN. Ще одна втрата на війні – загинув військовий із Долинського району 50-річний Сергій Пухович. Він підірвався на невідомому вибуховому пристрої в районі Водяного Ясинувацького району Донецької області. Чоловіка призвали до війська в листопаді 2018-го, служив у 42-му батальйоні територіальної оборони. У нього залишилися батько, донька та син. Орієнтовно, часто місце прощання на даний час з'ясовується, але це буде 15 серпня у селі Новогригорівка 1 о 12-й годині.
Забарикадувався у квартирі і погрожував поліції зброєю чоловік із Кропивницького. Раніше він побив адвоката. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження. А коли прибули до жителя обласного центру додому, аби вручити повістку, наставив пістолета і зачинився. Правоохоронцям довелося вести переговори. Зрештою домовилися, що до квартири увійдуть троє поліцейських. Чоловіка затримали. У нього вилучили дві одиниці зброї. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України – це посягання на життя працівника правоохоронного органу. Санкція статті передбачає за ці дії покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі. На теперішній час в кримінальному провадженні проводяться слідчі дії. Долинська таки отримає фінансування на добудову водогону, а це понад 13 мільйонів гривень. Рішення на своєму засіданні прийняла профільна комісія облдержадміністрації. Гроші посадовці перерозподілили із будівництва дитячого садочка в селі Черняхівка. 10,5 мільйонів скерують на добудову об'єкту, а решту – на реконструкцію західної частини водогону, щоб забезпечити подачу води частині міста. Якщо таке рішення буде прийнято, ми з Вірою Васильівною гарантуємо, що перший пусковий комплекс першої черги буде введено в вересні місяці. Тоді пропоную перейти до голосування. Хто за, прошу проголосувати. Да. Проти, утрималися. Одноголосне рішення прийнято. Список охочих очолити обласні філармонії, бібліотеку і Центр народної творчості оприлюднила облрада. На посаду керівника обласної філармонії документи подали директорка обласного краєзнавчого музею Наталія Агапєєва та викладачка музичного коледжу в Кропивницькому Ярина Долінко. Очолити обласну наукову бібліотеку імені Чижевського хочуть нинішня виконуюча обов'язки директора цього закладу Валентина Животовська й адміністраторка ресторану «Шенген» Оксана Федоренко. Керувати обласним центром народної творчості мають бажання п'ятеро. Це чиновники Первозванівської сільської ради Тетяна Назаренко, Вільшанської РДА Олена Михайлова та екс-посадовиця з Кропивницької РДА Ольга Ковальова. Також серед претендентів – дизайнерка одягу Оксана Гарбузенко, журналістка і учасниця проєкту «Баба Єлька» Світлана Листюк. Традиційний серпневий зорепад уже можуть спостерігати жителі Кіровоградщини. Один із найпотужніших і найяскравіших метеоритних дощів ітиме цієї ночі. Науковий керівник секції астрономія та астрофізика Кіровоградської малої академії наук Вадим Левт розповідає, метеоритний потік іще називають Персеїди – від сузір'я Персея. Пояснює, люди помилково називають явище зорепадом, бо насправді це метеорити, які горять у нашій атмосфері. Найкраще спостерігати Персеїди подалі від населених пунктів через яскраве освітлення – у лісі, полі, на березі моря, річки чи озера. Лише в цілковитій темряві з 10-ї вечора і до опівночі вдасться якнайкраще розгледіти яскраві спалахи у небі. Персеїди відбуваються щорічно, коли наша Земля потрапляє у шлейф комети Свіфта-Тутля, і, власне, залишки від цієї комети згоряють в нашій атмосфері. Це маленькі дрібні шматочки метеорні такі малесенькі тіла, котрі при входженні в нашу атмосферу розігріваються через тертя земної атмосфери та спалахують. Власне, це ми можемо спостерігати із року в рік. Здебільшого метеори достатньо яскраві, персеїди. Приблизна швидкість їх складає 59 кілометрів на секунду. Тобто з такою швидкістю вони входять в нашу атмосферу. Як це виглядає? Це виглядає, як всі бачили, зірка падає так, з неба. Але таких зірок при нічному небі, без ліхтарів, без хмарності, буде налічуватися приблизно 100 штук за годину. Журналісти CBN вийшли на вулиці Кропивницького і запитали у містян, чи загадують вони бажання, коли падає зірка. Ну, так, да, загадую. І, ну, я не знаю, я не пам'ятаю, мабуть, більше своїх, тому що зірки так часто падають, що, ну, тобто я загадую і забуваю. Тобто, що я загадала, і, можливо, воно все і збивається, не знаю точно. Так, загадувала, але, ну, не помічала, що воно збувалося. А що ви загадували? Ну... Про майбутнє. Можливо, щось збудеться. Ну, так фразно, во що вірила, то і загадувала, мабуть. Типа, не знаю, зустрітися з парнем каким-то,
какие-то очень бытовые ночи, но те, которые сокровенные, которые очень сильно хотела, не сбывались, потому что верила. Никогда. Это все вранье, не верьте этому. Так, это так не работает. Нет, я загадывал, я верил в это на самом деле, да. Но оно не сбывалось. Так, я, звичайно, загадувала бажання. Мабуть, що збувалося. Тобто я в це вірю і вірю в те, що якщо ти загадуєш щось, воно обов'язково збудеться. За даними синоптиків, у п'ятницю, 14 серпня, переважатиме погода з мінливою хмарністю без опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 20 до 25 градусів тепла, вночі 8-13 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 22 до 24 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.